Шановні члени спеціалізованої ученої ради, шановні присутні, розпочинаємо роботу спеціалізованої ученої ради з присудження ступеня доктора філософії. Відповідно до підпункту 6, пункту 2 та пункту 5 присудження ступеня доктора філософії, затвердженою постановою Кабінету міністрів України номер 167 від 6 березня 2019 року зі змінами, утворена спеціалізована учена рада ДФ-20-051-032 Державному вищому навчальному закладі Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Донищука Андрія Сергійовича на тему «Корекція порушень сплепінчатого апарату стопи юних спортсменів, що спеціалізуються в тхеквондо» на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 01 «Освіта, педагогіка» за спеціальністю 017 «Фізична культура і спорт». Науковий керівник Попель Сергій Любомирович, кандидат медичних наук, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Склад разової спеціалізованої ученої ради ДФ-20-051-032 Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника затверджено наказом Міністерства освіти і науки України номер 859 від 27.07.2021 року. Голова ради Випасняк Ігор Петрович, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор Державний вищий навчальний заклад Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, професор кафедри теорії та методики фізичної культури. Рецензенти: Мецкан Богдан Михайлович, доктор біологічних наук, професор цього ж університету, завідувач кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту. Остап'як Зіновій Миколайович, доктор медичних наук, доцент цього ж університету, професор кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту. Опоненти: Кашуба Віталій Олександрович, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор Національний університет фізичного виховання і спорту України, завідувач кафедри кінезіології та фізкультурно-спортивної реабілітації. Дорошенко Едуард Юрійович, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор Запорізький державний медичний університет, виконувач обов'язків завідувача кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і здоров'я. Шановні колеги, засідання нашої спецради відбувається з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 167 від 6 березня 2019 року зі змінами пункт 21. Попередньо з членами ради погоджено, що зв'язок ми будемо підтримувати за допомогою платформи Київського вебу Netins. Ця платформа дасть нам змогу провести процедуру таємного голосування із забезпеченням анонімності та ідентифікації усіх учасників голосування. Зараз із нами на зв'язку в режимі реального часу присутні усі 5 членів спеціалізованої ученої ради, ну і звісно, що здобувач Донищук Андрій Сергійович. Отже, рада правочинна, можемо проводити засідання. Засідання разової спеціалізованої ученої ради оголошую відкритим. Нам необхідно погодити мову, якою буде здійснюватися захист дисертації. Пане Андрію, які ваші побажання щодо мови захисту? Буду захищатися українською мовою. Отже, за погодженням і здобувачем захист відбудеться українською мовою. Шановні колеги, дозвольте довести до наукової спільноти дані про здобувача. Дисертаційна робота Донищука Андрія Сергійовича виконана у Державному вищому навчальному закладі Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Науковий керівник, як вже зазначалося, Попель Сергій Любомирович, кандидат медичних наук, доцент нашого університету, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту. Донищук Андрій Сергійович представив у спеціалізовану вчену раду всі необхідні документи, зокрема, є заява на ім'я голови спеціалізованої вченої ради з проханням прийняти дисертацію до захисту, є копія першої сторінки паспорта. Відомо, що Донищук Андрій Сергійович народився 11 грудня 1994 року в селі Угорники Івано-Франківської області.
Освіта вища. Данищук Андрій Сергійович у 2018 році закінчив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника за спеціальністю фізична культура і спорт, отримав диплом магістра. Данищук Андрій Сергійович навчається на 4-му курсі аспірантури у нашому університеті за спеціальністю 017 фізична культура і спорт, галузі знань 01 освіта педагогіка. Тема та індивідуальний план дисертаційної роботи, затверджені вченою радою нашого університету, протокол номер 10 від 30 жовтня 2018 року та уточнена тема дисертації, протокол номер 5 від 28 травня 2019 року. Також представлена академічна довідка, яка засвідчує, що Данищук Андрій Сергійович успішно виконав освітню наукову програму, набувши знання, вміння, навички та відповідні компетентності за спеціальністю 017 фізична культура і спорт, галузі знань 01 освіта педагогіка. Науковий керівник дисертанта Попер Сергій Любомирович представив висновок позитивного характеру. 22 квітня 2021 року на спільному засіданні кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту і кафедри фізичної терапії ерготерапії нашого університету відбувся фаховий семінар, де була розглянута дисертаційна робота аспіранта Данищука Андрія Сергійовича. За результатами фахового семінару прийнятий висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертаційної роботи, підготовлені рецензентами доктором біологічних наук Мицьканом Богданом Михайловичем, професором, завідувачем кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту нашого університету та доктором медичних наук Остап'яком Зіновим Миколайовичем, професором кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Дисертант, подаючи документи, представив наукову роботу та копії наукових публікацій за темою дисертації, яких у нього налічується 13, зокрема 3 статті в наукових фахових виданнях України, 2 у закордонних виданнях, 4 із них є одноосібними, 8 праць наукового та науково-методичного характеру в інших наукових виданнях за профілем дисертаційної роботи. Усі документи відповідають встановленим вимогам. Чи є запитання стосовно поданих документів? Немає. Таким чином, подані дисертантом до разової спеціалізованої вченої ради, документи надійшли у повному обсязі та відповідають встановленим вимогам Міністерства освіти і науки України. Вимоги пунктів 9-18 тимчасового порядку присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 167 6 березня 2019 року зі змінами, дотримано. Чи будуть зауваження чи пропозиції до порядку денного? Немає. Голосуємо підняттям руки. Якщо згідні, то піднімаємо руку. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний? За, проти немає, утримався немає. Приймаємо одноголосно. Отже, шановні колеги, для викладення основних положень дисертації слово надається здобувачу. Будь ласка, пане Андрію. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, у стратегії формування сучасної системи олімпійської підготовки, стратегії розвитку фізичної культури і спорту висвітлені основні завдання багаторічної підготовки у спорті вищих досягнень та основні проблеми, які при цьому виникають. Одним з основних завдань є удосконалення процесу відбору обдарованих дітей, які мають високий рівень підготовленості та здатні під час навчально-тренувальних занять витримувати значні фізичні навантаження для подальшого залучення їх до системи резервного спорту. Як стверджує Едуард Юрійович Дорошенко, здоров'я спортсмена, особливо його опорно-рухового апарату, є тісно взаємопов'язане з проблемою ефективності процесу багаторічної спортивної підготовки. Однак, за статистичними даними звітів МОЗ України та ВООЗ, а також за даними досліджень Віталія Олександровича Кашуби, Алли Іванівни Альошиної та інших дослідників, з кожним роком кількість юних спортсменів із різними формами порушень опорно-рухового апарату зростає. З них понад 70% становлять порушення біомеханіки стопи.
Це негативно позначається на навчально-тренувальному процесі, оскільки юні спортсмени з порушеннями склепінчатого апарату стопи швидко втомлюються, а тому мають низьку фізичну працездатність. До проблеми профілактики і корекції функціональних порушень склепінчатого апарату стопи у юних спортсменів зверталася ціла низка авторів. У цілому, програми корекції порушень САС юних спортсменів побудовані за загальним принципом і мало відрізняються від загальноприйнятого плану побудови і підбору засобів для їх корекції. У різних країнах світу все більшої популярності серед дітей і молоді набувають єдиноборства, зокрема тайквондо і ТФ. Популярність цього виду спорту виражається в охопленні понад 50 мільйонів осіб з 206 країн світу згідно з статистикою 2015 року і пояснюється його видовищністю, різностороннім впливом на рухові, психічні та вольові якості людини. Низкою науковців доведено позитивний вплив занять тайквондо на фізичний стан осіб різного віку, стан їх опорно-рухового апарату. Однак у науковій літературі немає даних про ефективність впливу комплексної програми корекції порушень склепінчатого апарату стопи юних спортсменів, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ. Все вище викладене визначає актуальність і вибір теми дисертаційного дослідження. Метою нашого дослідження було розробити та експериментально підтвердити дієвість комплексної програми корекції порушень склепінчатого апарату стопи спортсменів 7-8 років, які спеціалізуються в тайквондо ІТФ. Завданнями нашого дослідження було вивчити стан проблеми корекції порушень опорно-рухового апарату юних спортсменів у зарубіжній та вітчизняній науковій літературі. Визначити кількісні показники біомеханічних властивостей склепінчатого апарату стопи та стан міофасціальних кінематичних ланцюгів гомілки спортсменів 7-11 років, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ. Обґрунтувати та розробити комплексну програму корекції порушень склепінчатого апарату стопи спортсменів, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ, на етапі початкової підготовки. Підтвердити ефективність комплексної програми корекції порушень склепінчатого апарату стопи спортсменів 7-8 років, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ. Для розв'язання поставлених завдань ми використовували такі методи дослідження, як теоретичні, емпіричні, інструментальні, тестування, соціологічні, педагогічний експеримент та методи математичної статистики. Дослідження виконувалося у 4 етапи. Розподіл досліджуваного контингенту за віком на констатувальні етапи педагогічного експерименту представлений на слайді. Результати досліджень основних біомеханічних показників опорно-амортизаційної функції САС юних спортсменів 7-11 років, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ, показали, що темпи збільшення висоти склепіння стопи становили 3,33% у період з 7 до 9 років і 2,76% у період з 9 до 11 років. У юних спортсменів спостерігалися позитивні зміни величини плеснового кута стопи альфа, значення п'яткового кута бета, значення кута склепіння стопи гамма, збільшення показників п'яткового альфа та плеснового бета кутів, а також зменшення величини поздовжнього склепіння стопи гамма вказують на покращення САС, яке проявляється з 9 до 11 років. Нижче значення цих показників у семирічних дітей вказують на сплощення стопи. Розподіл за характером порушення склепінчатого апарату стопи здійснено за індексом Фрідланда, і він показав, що відсоток осіб із відхиленнями склепіння стопи від норми був більший у групах юних спортсменів 7 років порівняно з 9 та 11-річними – 60,42% у 7 років проти 48,48% в 11 років. Результати аналізу показників міотонометрії переднього великогомілкового, литкового, довгого малогомілкового, заднього великогомілкового м'язів та довгого згинача пальців стопи юних спортсменів з порушеннями САС показали, що максимальні прирости показників скорочувальної здатності цих м'язів спостерігаються у період з 7 до 9 років порівняно з 9-11 років. Темпи порушень збільшення середнього значення показника тонусу м'язів у стані ізотонічного напруження за період 7-9 років були вдвічі вищими, ніж протягом 9-11 років, а коефіцієнта скоротливої здатності м'язів К1 у середньому на 20-50%. Про значне порушення тонусу м'язів гомілки, які входять до складу різних МФКЛ, свідчать також дані електронейромієграфічного дослідження. Встановлено, що у юних спортсменів, які спеціалізуються в тайквондо і ТФ всіх вікових підгруп, електрофізіологічна активність понад
практично однакова між м'язами переднього і заднього МФКЛ 11 років. Однак вони мають незначну різницю частотно-амплітудних характеристик, що безперечно викликає певну різницю в силових характеристиках цих м'язів. Асиметричність тонусу м'язів, які відносяться до одного МФКЛ, з віком дещо покращувалася. Це виражалося у менших значеннях частотно-амплітудних характеристик потенціалів дії рухових одиниць довгого маломілкового м'яза і збільшення електронейромігографічних показників заднього великомілкового м'яза. З метою вияву впливу тонусу м'язів на рівень фізичної підготовленості юних спортсменів, які спеціалізуються в тайквондо ІТФ, нами проведено педагогічне тестування, яке показало, що найвищі темпи приросту фізичних якостей юних спортсменів, які займаються тайквондо, незалежно від наявності чи відсутності порушень стопи, спостерігалося в період з 7 до 9 років. Найнижчі темпи приросту результатів отримані у тесті максимальна кількість підйому тіла на півпальцях. Пізніше вони співпадають із значеннями темпів приросту в юних спортсменів без порушень склепінчатого апарату стопи, що, очевидно, обумовлено більш тривалим часом занять тайквондо. Отримані результати досліджень стали передумовами для розроблення комплексної програми корекції порушень склепінчатого апарату стопи у юних спортсменів, що спеціалізуються в тайквондо ІТФ, а особливо у віці 7-8 років. Метою програми корекції функціонального стану стопи юних спортсменів з порушеннями САС визначалася необхідністю удосконалення та формування опорно-амортизаційних характеристик САС за рахунок розвитку м'язів МФКЛ гомілки. Основними завданнями програми корекції стопи юних спортсменів із порушеннями САС були зміцнення і покращення функціонування САС спортсменів 7-8 років, які спеціалізуються в тайквондо ІТФ, посилення кроволімфообігу в м'язах окремих МФКЛ юних спортсменів, удосконалення фізичних здібностей та рухових навиків юних спортсменів, профілактика ускладнень опорно-рухового апарату, формування мотивації та закріплення потреби юних спортсменів, які спеціалізуються в тайквондо, у регулярних заняттях фізичним управлінням. До організаційних компонентів відноситься розробка і практична реалізація комплексної програми корекції порушень САС з активним залученням як самих юних спортсменів, так і їх батьків і тренера-методиста. Діагностичний компонент передбачав оцінку вихідного стану стопи дітей із порушеннями САС та без порушень стопи, огляд, який дав можливість вияснити загальний стан організму, констатувати рівень фізичного розвитку, стан опорно-рухового апарату в цілому, антропометричні виміри, біомеханічні дослідження, фотометрія, міотонометрія, електронейромігографія, педагогічні дослідження, тестування рівня фізичної підготовленості та спостереження за технікою виконання юними спортсменами елементів тайквондо різної складності. Організаційний компонент також передбачав формування мети і завдань комплексної корекційної програми, підготовка умов її реалізації та підбір оптимального фізичного навантаження юних спортсменів з урахуванням вікових, фізичних та функціональних особливостей. Програмно-методичний компонент присвячений розробці комплексної програми корекції САС, де особливе місце належить впровадженню специфічних корекційних заходів, до яких належать елементи тайквондо, реалізації та перевірці ефективності цієї програми. Було визначено підготовчий, основний і заключний етапи реалізації комплексної програми корекції САС, для кожного з яких визначається мета, завдання, засоби, параметри фізичного навантаження та форми проведення. До засобів корекції склепінчатого апарату стопи, які застосовувалися нами у роботі з юними спортсменами, віднесені ранкова гігієнічна гімнастика, лікувальна гімнастика, елементи тайквондо і ТФ, рухливі ігри з елементами тайквондо і ТФ, корекційні комплекси вправ і природні фактори. На кожному з трьох етапів застосовувалися всі засоби у різному співвідношенні, тобто кожен етап відрізнявся параметрами фізичного навантаження. Для відновлення опорно-амортизаційних властивостей САС, зміцнення м'язів МФКЛ гомілки та підвищення рівня фізичної підготовленості ми застосовували такі фізичні вправи – гімнастичні, активні, динамічні та статичні гімнастичні та спеціальні вправи для м'язів нижніх кінцівок і тулуба, корекційні вправи з предметами та на приладах, захоплення ногами палиці, здавлювання стопами та пальцями стопи гумового м'яча, збирання пальцями матерчатого смужки килимка, захват та підйом пальцями стопи різних предметів, вправи на колоді, дошці з ускладненим ребристим рельєфом, швидкісно-силові вправи, вправи для міорелаксації, для розвитку координації та рівноваги, дихальні вправи з фіксацією глибокого форсованого видиху, спортивно-прикладні, які широко застосовуються у практиці тайквондо.
Добираючи вправи тайквондо, ми звертали увагу на їх спрямованість, оскільки їх застосування повинно позитивно впливати на стан нижніх кінців у юних спортсменів з порушеннями САС. З цією метою ми застосовували спеціальні корекційні фізичні вправи тайквондо на приведення супінації стопи, кругові рухи стопи, тильне та підошовне згинання пальців стопи. Для визначення ефективності розробленої комплексної програми корекції всі юні спортсмени із порушеннями САС 7-8 років, які були залучені у попередньому етапі експерименту, на етапі формувального експерименту віднесені нами до експериментальної групи 1 та експериментальної групи 2. Референтна група складалася з юних спортсменів без порушень склепінчатого апарату стопи. Учасники експериментальної групи 1 займалися за розробленою комплексною програмою корекції, учасники експериментальної групи 2 і референтної групи займалися за програмою тайквондо. Аналіз отриманих результатів, їх порівняння з вихідними даними і оцінювання проводили через 12 місяців після початку впровадження авторської програми корекції порушень САС, що дозволило оцінити ефективність комплексної програми корекції стопи юних спортсменів із порушеннями САС. Після експерименту було виявлено статично значуще покращення значення показника висоти склепіння стопи юних спортсменів експериментальної групи 1 порівняно з експериментальною групою 2. Аналіз зміни значень показників висоти верхнього краю човноподібної кістки над опорою свідчить про його статично значуще збільшення в юних спортсменів експериментальної групи 1. Оцінювання динаміки величини плесного кута стопи альфа показало, що цей показник практично не покращився в юних спортсменів експериментальної групи 2, у той час, як у юних спортсменів експериментальної групи 1 спостерігалися вірогідні значущі зміни виразності плесного кута альфа. Наближені темпи приросту спостерігалися і в референтній групі. Аналогічні зміни відбувалися і у показнику підкового кута бета та кута склепіння гамма. Аналіз морфологічних показників склепінчатого апарату стопи юних спортсменів 7-8 років показує, що позитивні зміни статично значуще більш виразні у юних спортсменів, які займалися в умовах спортивно-тренувального центру тайквондо за розробленою комплексною програмою корекції, що підтверджується змінами ступеня порушення САС. Характерним патерном відновлених тонусу м'язів у юних спортсменів експериментальної групи 1 є паралельне підвищення загальної активності м'язів переднього та заднього МФКЛ гомілки, а також відновлення середнього частотно-амплітудного балансу між ними, що практично співпадає з міограмою юних спортсменів без порушень склепінчатого апарату. Після закінчення експерименту за отриманими показниками фізичної підготовленості було відзначено позитивну динаміку як в експериментальній групі 1, так і в експериментальній групі 2. Однак у юних спортсменів експериментальної групи 1, де в програму корекції були включені додаткові заняття з використаннями елементів тайквондо, приріст результатів за всіма показниками фізичної підготовленості статично значуще перевищував такий у експериментальній групі 2, яка займалася за традиційною програмою тайквондо. Аналіз результатів спостережень змін способів виконання ударів залежно від частини стопи дозволив встановити, що після застосування комплексної програми корекції САС юні спортсмени експериментальної групи 1 змінили спосіб виконання удару ногою, а також спостерігався більш рівномірний розподіл за типом виконання ударних вправ. В експериментальній групі 2 картина розподілу за способом нанесення ударів практично не змінилася. Таким чином, отримані в результаті проведеного дослідження дані свідчать про те, що в юних спортсменів експериментальної групи 1 значно покращилися тонус і скоротливість здібності м'язів МФКЛ гомілки, які відповідають за утримання САС. Це, в свою чергу, свідчить про позитивний вплив запропонованої комплексної програми корекції з використанням засобів фізичної підготовки та елементів тайквондо. Дякую вам за увагу. Дякуємо вам. Доповідь завершено. Чи є запитання до здобувача? Так, є запитання, Ігорю Петровичу. Будь ласка, слово надається члену спеціалізованої ученої ради професору Мицькану Богдану Михайловичу. Будь ласка. Пане Андрію, цікаво було дізнатися, а це важливо,
Наскільки ви обізнані із дослідженнями, які проведені іншими науковими школами, науковцями у нас за межами нашої держави стосовно порушень ступінчастого апарату стопи у спортсменів і взагалі стосовно плоскостопості, її різновидів, причин виникнення і таке інше? Будь ласка. Шановний Богдан Михайлович, щиро дякую вам за запитання. Ну, при розробці програм корекції багато авторів приділяли особливу увагу елементам таких видів спорту, як плавання – це Бородич Назарова, спортивні танці – це Рожкова, карате – Мищенко, айкідо – Корсакова, футбол – Жарова, баскетбол – Грубар, ну і гімнастика – це М'ятиль. Дякую. Дякую. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради Остапікову Зіновію Миколаївичу. Будь ласка, Іван Миколаївич. Дякую, Ігор Петрович. Скажіть, будь ласка, Андрію Сергійовичу, чи є різниця в спортивних досягненнях в експериментальній групі і в референтній групі? Або експериментальна 1, експериментальна група 2? Дякую. Шановний Зіновій Миколаївич, дякую вам за запитання. Ну, якщо брати до уваги змагальну діяльність юних спортсменів, то в загальному спостерігається різниця в спортивних досягненнях, яка є вищою у референтній групі. Ну, це обумовлено тим, що результати змагальної діяльності на цьому етапі визначаються демонстрацією технічних елементів, ударів ногами, формальних вправ, пуль і залежать від стану склепінчатого апарату стопи та МФКЛ гомілки. Хоча є одиничні випадки, коли юні спортсмени з порушеннями САС демонструють кращі результати. Дякую вам за запитання. Можна ще одне питання? Ви задоволені відповіді дисертанта? Так, так. Можна ще одне питання? Можна, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чим кардинально відрізняється ваша розроблена вами комплексна програма корекції порушень склепінчатого апарату стопи в юних спортсменів? Тому що програм є дуже багато, ви самі їх називали. А суть, основна, вибачте, принцип різниці вашої програми? Дякую вам за запитання, Зіновій Миколаївич. Якщо говорити про Тхеквондо ІТФ, то на цей час у нас немає уніфікованої програми багаторічної спортивної підготовки, яка, наприклад, є у версії Тхеквондо ВТФ. Калашнікові було проведено анкетування тренерського складу, яке засвідчило, ну, що, по-перше, тренувальний матеріал з усвоєння технічних елементів тхеквондо інформується стихійно. І зважаючи на високий рівень поширеності плоскостопості серед дітей на основі плантографічних, електронейромігографічних, фотометричних, ньютонометричних досліджень щодо даних щодо структури та біомеханічних властивостей склепінчатого апарату стопи спортсменів та еквантистів, ми включали до нашої програми комплекси вправ з корекції плоскостопості в підготовчу та основну частини, а також запропонували їх як домашні завдання для ранкової гігієнічної гімнастики з урахуванням порушення в міофасціальних ланцюгах. Дякую вам за запитання. Дякую. Ви задоволені відповіді дисертанта? Так. Добре. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради Кашубі Віталію Олександровичу. Будь ласка. Дякую. Дякую. Перше запитання до вас. Пане Андрію, під час планування формувального експерименту вами було сформовано три групи спортсменів. Що замовило саме вибір трьох груп, а не двох, чотирьох, п'яти? Дякую. Шановний Віталій Олександрович, я дуже дякую вам за запитання. Ми виходили з тих міркувань, що заняття тхеквондо, вони в будь-якому випадку позитивно впливають на стан склепінчатого апарату стопи. Ну, щоб виключити сумніви щодо ефективності розробленої нами корекційної програми, ми сформували дві експериментальні групи з юних спортсменів з порушеннями САС, які займалися
за розробленою нами програмою і за стандартною програмою. Таким чином, ми довели, що саме запропонована нами корекційна програма має більш виражений корекційний ефект. А референтна група вже була сформована з юних спортсменів без порушення склепінчатого апарату стопи, і вона розглядалася нами як еталон. Дякую вам за запитання. Дякую. Ви задоволені відповіддю? Так, так, задоволений. Друге запитання. У таблиці 4.3 дисертації, да, вами представлено розподіл блоків вправ тхе-кван-до протягом курсу корекційних занять. Чому у підготовчому етапі комплексної вашої програми рекомендуються саме блоки вправ міру чагі, ап, паль, тіт, віт, чагі? Дякую. Шановний Віталій Олександрович, ще раз дякую за запитання. Ну, по-перше, ці елементи тхе-кван-до, вони є базовими. Вони рекомендовані провідними фахівцями для цієї вікової групи. Ну і крім того, ці вправи тхе-кван-до містять такі елементи, як приведення, відведення, пронацію, супінацію стопи, кругові рухи стопи, тильне та підошовне згинання пальців стопи, ну і піднімання на півпальці. Тому вони є такими самими актуальними. Дякую вам за запитання. Ви задоволені відповіддю? Так, задоволений. Можете ще одне запитання? Можна, будь ласка. Як ви бачите можливість використання основних положень вашої комплексної програми для юних спортсменів, які займаються іншими видами спорту, ну, наприклад, баскетболом, боксом? Шановний Віталій Олександрович, ну, відомо, що порушення стопи є характерним для юних спортсменів в різних видах спорту. І на нашу думку, десь розроблення нами вправ ранкової гігієнічної гімнастики та спеціальні корекційні фізичні вправи з предметами та на приладах, такі як захоплюванням ногами палиці, здавлюванням стопами або пальцями стопи гумового м'яча, збирання пальцями матерчатого смужки килимка, захват та підйом на пів пальці стопи різних предметів, вправи на колоді, дошці з ускладненим ребристим рельєфом, піднімання на пів пальці можуть бути використані як в підготовчій, так і в основній частинах навчально-тренувальних заняттях з різних видів спорту. Ну, основне – це дотримуватися принципу системності. Дякую. Задоволені відповіддю? Так, я задоволений. Дякую. Бачу, що хоче запитання задати Едуард Юрійович. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради, доктору наук з фізичного виховання і спорту, професору Дорошенку Едуарду Юрійовичу. Будь ласка. Дякую, Ігоре Петровичу. Два питання, якщо можна. Перше, Андрію Сергійовичу, протягом доповіді ви наголошували на ефективності вашої реабілітаційної програми. А характеризуйте, будь ласка, більш детально педагогічні умови реалізації вашої програми. Дякую. Шановний Едуард Юрійович, дякую вам за запитання. Ну, такими педагогічними умовами були, це, звичайно, розробка програми корекції порушень САС, відповідних засобів і методів її реалізації з урахуванням типу порушень. Належне матеріально-технічне та інформаційне забезпечення, реалізація взаємозв'язку тренер-батьки-вихованці, взаємосприяння у корекційній програмі, системне використання форм та видів організації навчально-тренувального процесу відповідно до етапу спортивного підготовки з корекційною метою. Ну, також був комплексний контроль та самоконтроль за виконанням вправ. Ну і уникнення тренувальних занять із значними фізичними і психологічними навантаженнями, що приспускають застосування десь одноманітних монотонного матеріалу, а також тривалого статичного навантаження. Дякую. Едуард Юрійович, ви задоволені відповіддю? Так, дякую. І друге питання. Андрій Сергійович, на основі проведеного порівняльного аналізу показників стану склепінчастого апарату стопи у юних спортсменів, вами було визначено провідні фактори, що впливають на цей стан. Будь ласка, більш детально охарактеризуйте їх, прокоментуйте це. Дякую. Дякую вам за запитання, Едуард Юрійович.
Такими факторами є показники морфофункціональних особливостей склепінчатого апарату стопи юних спортсменів, лінійно-кутові показники стопи та біомеханічні властивості скелетних м'язів, окремих міофасціальних кінематичних ланцюгів гомілки, що відповідають за підтримку склепінчатого апарату стопи. Дякую вам. Едуард Юрійович, ви задоволені відповіді дисертанта? Так, цілком, дякую. Шановні колеги, у мене також є запитання до пана Андрія. Скажіть, будь ласка, одним із критеріїв ефективності розробленої вами програми був контроль. Скажіть, які види контролю ви використали чи застосовувалися вами під час впровадження вашої програми? Шановний Ігор Петрович, дякую вам за запитання. Під час реалізації програми нами використовувався поточний контроль з метою корекції програми, етапний контроль проводився після кожного етапу комплексної програми корекції, а також з метою оцінки всього курсу програми корекції був оперативний контроль, який проводився на кожному конкретному занятті. Ну, також контроль був за виконанням ранкової гігієнічної гімнастики, технікою і правильним виконанням елементів таеквондо. Він вдома належав до функціональних обов'язків батьків. Дякую. Дякую, пане Андрію. Чи є ще запитання? Запитань більше немає, шановні колеги. Тоді переходимо до обговорення дисертаційної роботи Донищука Андрія Сергійовича. Шановні колеги, оскільки відгуки офіційних опонентів оприлюднені на сайті університету у порядку та в строки, визначені в тимчасовому порядку присудження ступеня доктора філософії, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 6 березня 2019 року, та є позитивними, є пропозиція їх в цілому не озвучувати, а зупинитись на основних рубриках. Підтримуєте таку пропозицію? Добре. Тоді з приємністю надаю слово шановному опоненту, доктору наук з фізичного виховання і спорту, професору Кашубі Віталію Олександровичу. І зразу дякую, що погодились бути опонентом даної дисертаційної роботи. Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, у теорії спорту накопичено велику кількість наукових даних, які дозволяють здійснювати спортивну підготовку дітей і підлітків з урахуванням особливостей розвитку організму період росту. Як визначають багато фахівців, рання спортивна спеціалізація, великі тренувальні навантаження та активна змагальна діяльність є досить небезпечними. Загально відомо, що захворювання та пошкодження органів опори у широкому спектрі, яких кількість та якість окреслюються зміни біомеханічних властивостей стопи, часто супроводжуються небезпечним для здоров'я юних спортсменів функціональними порушеннями рухового апарату. Тому тема дисертаційної роботи шановного Андрія Сергійовича не викликає сумніву. Результати дисертаційного дослідження носять об'єктивний характер, опираються на достатню кількість дослідницького матеріалу, отримані показники обчислені з використанням методів математичної статистики, висновки випливають з змісту дисертаційного дослідження. У дисертації здобувачем подано аналіз наявної інформації щодо стану проблеми порушення склепінчатого апарату стопи у юних спортсменах на сучасному етапі, представлено дані про профілактичні корекційні заходи щодо відновлення функціонального стану склепінчатого апарату стопи юних спортсменів, розглянуто питання ролі міофасіальних кінематичних ланцюгів у підтримці фізіологічного стану склепінчатого апарату стопи, подано характеристику комплексних фізичних практик таеквондо, як основи корекції порушень склепінчатого апарату стопи юних спортсменів. Наукова новизна та практична значення не викликають сумніву. Дисертаційна робота складається з вступу, п'яти розділів, висновків, практичних рекомендацій, списку використаних джерел. В цілому позитивно оцінюючи дану дисертаційну роботу, у мене є деякі зауваження. Наприклад, у низці публікацій, що репрезентують результати дослідження дисертантом, використовується не зовсім зрозуміла вікова періодизація. Ну, наприклад, стаття «Особливості підтримки стійкості вертикального положення тіла юних дітей з ПСАС, які займаються таеквондо». Ну, далі по тексту. Друге,
У назві роботи потрібно було відмітити правильну назву віду спорту та і командо до АЕТФ. Третє. В актуальності роботи необхідно було систематизувати матеріал, чіткіше розставити пріоритети при виборі напрямку дослідження. Четверте. У першому розділі дисертаційної роботи представлено та систематизовано великий спектр наукової інформації з досліджуваної проблеми. В той же час, на нашу думку, даний розділ роботи виглядав би більш аргументовано, якби дисертант підрозділ 1.3 «Порушення скліпенчатого апарату стопи юних спортсменів і основні методи їх профілактики та корекції» розглянув не крізь призму констатації фактів, а існуючого проблемного поля. П'яте. Здобувач надміру деталізує описання підрозділу 2.1.2 «Інструментальні методи дослідження». Шосте. Для цілісного сприяття розробленої авторської комплексної програми доцільно було у розділі 4 представити її блок-схему. Сьоме. Та додаткове роз'яснення вимагає зміст коригувальних вправ та еквандо таблиця 4.2. Восьме. Висновки 2 та 4 дисертаційної роботи перевантажені цифровими даними. В той же час наведені зауваження не мають принципового значення та не знижують рівень наукових, методичних і практичних здобутків здобувача. Висновок. Дисертаційна робота Данищука Андрія Сергійовича «Корекція порушень скліпенчатого апарату стопи юних спортсменів, що спеціалізуються в тайквандо, є кваліфікаційною науковою працею, яка виконана здобувачем особисто, відповідає спеціальності 017 «Фізична культура і спорт», вимогам до оформлення дисертації, затвердженим наказом Міністерства освіти та науки України від 12.01.2017 року, номер 40 зі змінами, внесеними згідно з наказом Міністерства освіти та науки, номер 759 від 31.05.2019 року, та вимогам тимчасового порядку присудження ступеня доктора філософії, затвердженого Кабінетом Міністрів України від 6 березня 2019 року, номер 167, і змінами, внесені згідно з постановом Кабінету міністрів номер 979 від 21.10.20 та номер 608 від 06.09.21 року. А її автор заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 017 фізична культура і спорт. Дякую. Дякуємо, Віталію Олександровичу. Слово для відповіді на зауваження опонента надається дисертанту. Перш за все, хочемо подякувати шановному Віталію Олександровичу за такий детальний аналіз і позитивну оцінку нашої роботи. Ми згодні з висловленими вами зауваженнями і обов'язково врахуємо їх в подальшій нашій науковій роботі. Однак, на деякі хочемо дати пояснення. Відносно зауваження, яке стосувалося цілісного наочного сприйняття розробленої авторської комплексної програми блок-схемою, то таку схематичну модель ми представили в своїй доповіді. Щодо зауваження, додаткового роз'яснення вимагає зміст коригувальних прав та еквандо АЕТФ, хочемо відмітити, що детальний опис змісту коригувальних прав, які використані в програмі як засоби корекції САС, подано в додатках. Дякуємо ще раз вам. Віталій Олександрович, ви задоволені? Так, я задоволений. Так. Дякую, да, відповіді. Отже, з приємністю даю слово шановному опоненту, доктору наук з фізичного виховання і спорту, професору Дорошенку Едуарду Юрійовичу. І зразу ж таки дякую за те, що погодились бути опонентом даної роботи. Будь ласка. Дякую, Ігоре Петровичу. Шановні колеги, на сьогодні майже аксіоматичним є твердження, що фізичне здоров'я спортсменів і особливо стан їх опорно-рухового апарату є тісно взаємопов'язаним з ефективністю як тренувального процесу, так і їх змагальної діяльності. І це підтверджено і статистичними даними звітів Міністерства охорони здоров'я України та Всесвітньої організації охорони здоров'я та дослідженнями провідних українських вчених, в тому числі і шановного Віталія Олександровича Кашуби та Алли Івановни Альошиної. На мою думку, проблема профілактики і корекції порушень скліпінчастого апарату стопи у юних спортсменів, вона хоча і не є абсолютно новою у сучасних дослідженнях, але вона не втратила ані своєї актуальності, ані своєї, так би сказати, своєчасності. Незважаючи на те, що таеквондо – це давнє корейське бойове мистецтво, різновид одноборств, який активно використовується в сучасному спорті, в тому числі в програмі Олімпійських ігор.
Ми маємо деякі розбіжності в сучасних правилах змагань, і я думаю, що саме тому і наш сьогоднішній дисертант, скажімо так, не деталізував у назві, що це саме Taekwondo ITF, бо, на мою думку, коли йшли експериментальні дослідження, мабуть, в нього був більш широкий погляд, і він визначався з контингентом дослідження та з його об'єктом, скажімо так, з його спрямованістю. Отже, позитивний вплив занять Taekwondo на стан опорно-рухового апарату не викликає сумнівів. І однак хочу зазначити, що у сучасній науковій та методичній літературі практично відсутні дані стосовно ефективності впливу засобів комплексної програми їх корекції цих порушень. І так само не проведене дослідження стосовно впливу вправ Taekwondo на розвиток міофасціальних кінематичних ланцюгів гомілки та їх ролі у підтримці та корекції стопи при їх порушеннях. Отже, все вище наведене, на мою думку, і говорить про актуальність дослідження Андрія Сергійовича. За результатами дослідження я проаналізував роботу, опубліковано 13 наукових робіт, зокрема, це і праці опубліковані в періодичних зарубіжних виданнях закордонних держав, фахові видання, матеріали конференцій, порушень академічної доброчесності не виявлено в процесі аналізу дисертаційного дослідження. Використання текстових запозичень без відповідних посилань на інформаційні джерела в роботі відсутнє. Самі посилання в тексті, на мою думку, проведені коректно, грамотно, логічно та і у відповідності до списку використаних джерел. У роботах, які виконані в співавторстві, відзначено особистий внесок здобувача. Все перелічене дає підстави вважати, що робота є закінченим науковим дослідженням і відповідає, скажімо так, напряму спеціальності фізична культура і спорт. Значить, як всяке наукове дослідження, як всяка праця, скажімо так, є певні дискусійні моменти, да, і певні зауваження, на які я хотів би звернути увагу дисертанта. По-перше, це в першому розділі сучасні погляди на основні аспекти корекції склепінчастого апарату стопи юних спортсменів. На нашу думку, бажано було більш конкретно описати проблемну ситуацію та шляхи її оптимізації. Сама проблема, на мою думку, виписана, але вона, скажімо так, дещо розпорошена по матеріалах розділу. Друге, у текстовій частині дисертаційної роботи є певні розбіжності при використанні термінів. Так, у додатках, наприклад, акт впровадження Асоціація спортсменів Taekwondo ITF, місто Івано-Франківськ, в текстовій частині те ж саме, але зазначається, що це Івано-Франківська область. Третє. У текстовій частині дисертації на сторінках 66, 74, 120 автором використовується термін «вага» стосовно тіла спортсменів. На мою думку, більш коректним для наукових кваліфікаційних робіт є використання терміну «маса». Хоча, скажімо так, у побутовій лексиці ці терміни мають таке східне чи аналогічне звучання. Четверте. Враховуючи проблематику дослідження стосовно корекції порушень склепінчастого апарату стопи юних спортсменів, що спеціалізуються в Taekwondo, до другого розділу кваліфікаційної роботи методи та організація дослідження логічним було б додати метод клінічних спостережень, бо є у автора ціла низка використаних методів наукового дослідження, які більш стосується такої реабілітаційної та медичної спрямованості. П'яте. В третьому розділі характеристика морфофункціонального стану стопи юних спортсменів з порушеннями склепінчастого апарату стопи, сторінка 76-77 і сторінка 80, це таблиці 3.1, 3.2. Представлено показники порушень склепінчастого апарату стопи на констатувальному етапі педагогічного експерименту.
На нашу думку, при аналізі цього матеріалу логічним було б звернути увагу не лише на диференційовані ознаки морфометричного характеру, які стосуються стопи правої чи лівої кінцівки, а й на функціональну диференціацію в контексті порушень скліпінчастого апарату стопи опорної або ударної кінцівки. Тобто наблизити це до спеціалізації у певному контексті, в контексті виду спорту таеквондо ITF. Шосте. У висновках до четвертого розділу ефективність програми корекції порушень скліпінчастого апарату стопи юних спортсменів, сторінка 153, авторам невдало сформульоване речення, на мою думку. Таким чином, отримані результати досліджень вказують на високу ефективність авторської програми корекції для корекції. Тобто, на мою думку, присутня чи наявна певна тавтологічність. І у практичних рекомендаціях дискусійним виглядає твердження, що часові параметри швидкісної м'язової роботи становлять діапазон від 3 до 30 секунд. Сторінка 167. Зазначені недоліки є в значному ступені дискусійними, істотно не впливають на отримані наукові результати і не знижують загальної позитивної оцінки дисертаційного дослідження. І загальний висновок. Зважаючи на актуальність теми дослідження, її наукову новизну, практичне значення, використання адекватних методів дослідження, обґрунтованість висновків, вважаю, що дисертаційне дослідження, корекція порушень скліпінчастого апарату стопи юних спортсменів, що спеціалізуються в таеквондо, відповідає спеціальності 017 «Фізична культура і спорт» і вимогам пункту 10 про присудження ступеня доктора філософії, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 6 березня 2019 року номер 167 зі змінами. А її автор Данищук Андрій Сергійович заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 017 «Фізична культура і спорт». Дякую за увагу. Дякуємо, Едуарде Юрійовичу. Слово для відповіді на зауваження опонента надається дисертанту. Будь ласка, Дмитро. Шановний Едуард Юрійович, ще раз дякуємо вам за детальний аналіз і позитивну оцінку нашої роботи. Ми згідні з тими зауваженнями, які ви висловили, і обов'язково їх врахуємо в нашій подальшій науковій роботі. Проте хочемо дати деякі пояснення. Стосовно зауважень, які стосувалося опису проблеми і шляхів її вирішення, хочемо сказати наступне. Проблемою корекції САС займалося багато відомих в нашій галузі науковців. Зокрема, це праця шановного Віталія Олександровича Кашуби, Жарової, випускника Аеропетровця, Самолюк, Альошина Іванів, Бичука та інших. Однак у наукових джерелах ми не знайшли праць, в яких би розглядалися засоби таеквондо ITF для корекції САС і ролі міофасіальних ланцюгів в профілактиці і корекції порушень САС. Ще раз дякуємо вам. Едуарде Юрійовичу, ви задоволені відповіді дисертанта? Так, дякую, Ігоре Петровичу. Задоволені. Шановні колеги, зауваження у письмовій формі чи звернення від інших осіб до спеціалізованої вченої ради не поступало. Тоді переходимо до дискусії. Нагадую, що в дискусії зобов'язані взяти участь усі члени спеціалізованої вченої ради та можуть взяти участь усі присутні на захисті. Хто бажає розпочати дискусію? Ігорю Петровичу, дозвольте. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради Міцкану Богдану Михайловичу. Будь ласка. Шановний Ігорю Петровичу, шановні члени спеціалізованої вченої ради, найперше хотів би відзначити те, що Андрій Тарасович є доволі успішним спортсменом у цьому виді спортивної діяльності, яким є таеквондо. Він неодноразовий учасник найрізноманітніших всеукраїнських і міжнародних
спортивних змагань, де домагався доволі високих результатів і навіть чемпіонських звань. І очевидно, те, що він вибрав таеквондо як базовий засіб корекції порушень склепінчастого апарату стопи, не є випадковим. Як відомо, названий вище мною апарат стопи відіграє надзвичайно важливу роль як у формуванні правильної постави у дітей, так і має значний вплив на функціонування всього опорно-рухового апарату людини. Ну, а відтак через соматовісцеральні рефлекси і на всі вісцеральні органи. Саме це спонукає як науковців, так і практиків ретельно відстежувати процеси, пов'язані з формуванням склепінчастого апарату стопи на різних етапах росту і розвитку організму, виявляти вплив різних факторів, ендогенних, екзогенних, ті чи інші відхилення, і відповідним чином здійснювати їх корекцію з використанням найбільш ефективних, як на мене, засобів, якими є фізичні і спортивні вправи. Дослідження, які проведені в останні десятиріччя, а може й більше, шанованими нашими опонентами, професором Віталієм Олександровичем Кашубою, представниками його наукової школи, а також професором Едуардом Юрійовичем, засвідчують, що в силу різних причин в Україні, ну, очевидно, не тільки в Україні, але в першу чергу в Україні, кількість порушень апарату стопи суттєво зростає. За деякими даними, це біля 30% за останні 10 років. В ортопедії виділяє цілу низку причин, які призводять до появи і розвитку плоскостопості. Це і генетично детермінована внаслідок спадкової слабкості зв'язок м'язів і гомілково-стопного суглобу, неправильної топографії таранної кістки, неврологічні недуги, які викликають м'язову слабкість, травми в ділянці гомілково-стопного суглобу, неправильне харчування з дефіцитом фосфору і кальцію та недостатністю вітаміну Д, носіння неправильно підібраного взуття і багато чого іншого. Але сьогодні мова йде про функціональну плоскостопість. І її причиною найчастіше є, з одного боку, це гіпокінезія, а з іншого боку, це, як зазначив Віталій Олександрович, надмірні фізичні навантаження, які не відповідають віковим особливостям будови опорно-рухового апарату дітей. Багато тренерів, в тому числі і сьогодні, є мало освіченими з точки зору вікової фізіології. І тому приходиться здійснювати такі дослідження. В зв'язку з цим я вважаю, що дослідження, проведене Андрієм Тарасовичем, є актуальним. Хочу зазначити, що робота виконана на кафедрі, яку я очолював майже чверть століття, це, очевидно, остання дисертаційна робота, яка здійснювалася під моїм контролем, консультуванням. І я тішуся, що та презентація, яка була зроблена Андрієм, вона доволі респектабельна,
зрозуміла, наукоємка, і це засвідчує його належний рівень як теоретичної, так і науково-практичної підготовленості. Теоретичний аналіз дослідженої проблеми в даній роботі базується на достатній кількості проаналізованих новітніх як вітчизняних, так і зарубіжних наукових джерел. Для проведення емпіричних досліджень були сформульовані репрезентативні вибірки юних спортсменів та еквандистів у кожній групі. Об'єкт, предмет, мета і завдання дослідження адекватно узгоджені з темою дисертаційної роботи, хоч, як ми почули, треба було з точки зору Віталія Олександровича поточнити все-таки те, що відноситься до назви виду таеквондо. І, очевидно, це правильно. У відповідності до завдань, які цілком узгоджуються з метою дослідження, автором були використані надзвичайно цікаві, сучасні, науково-інформативні методи дослідження, якими є і комп'ютерна плантографія, фотометрія. Особливо хочу відзначити використаний автором метод електронейроміографії, який дає найбільш точну характеристику стану м'язів, які забезпечують підтримку ступінчастого апарата стопи. Вважаю, що всі положення, висновки як до окремих розділів, так і загальні. Ці рекомендації, які сформульовані у дисертаційній роботі, відображають сутність теоретичних та емпіричних досліджень, які викладені у відповідних розділах роботи. Подання результатів дослідження за розділами є логічним і відповідає етапам виконання дисертаційної роботи. Результати дисертаційної роботи надають поглиблене уявлення про міофасціальні кінематичні м'язові ланцюги та їх роль у забезпеченні функції опорно-рухового апарату. Відзначу, що це один із новітніх напрямків в дослідженні опорно-рухового апарату, зокрема м'язової системи, тому що передні м'язи різних відділів організму людини тісно ув'язані між собою саме через кінематичні ланцюги і впливають на кінцевий результат і морфофункціональний стан будь-якої частини тіла людини. І це є доволі важливим. Щодо практичного значення отриманих результатів, то без сумніву, що вони лежать у площині розробки і доведення ефективності тієї програми, яка доволі детально була представлена під час доповіді Андрія Тарасовича. Хоча я зовсім не згідний із Андрієм Тарасовичем, що хтось в даному випадку застосовував авторську програму, а хтось традиційно. Я, для мене не зрозуміло, що таке традиційна програма тренувань з будь-якого виду спорту. Традиції Андрія Тарасовича – це сталість. Тобто це те, що повторюється з року в рік. От традиція святкування Нового року, традиція святкування Різдва Христового – це традиції. Вони незмінні. Я не знаю такого виду спорту, де би користувалися незмінною програмою впродовж десятиліть, тисячоліть і таке інше. Програми постійно змінюються, тому що вдосконалюється спортивний інвентар, розвивається спортивна техніка, методи тренування, засоби тренування. Тому говорити про традиційність програм – це неправильно. В
Вважаю, що запропонована програма корекції порушень сліпінчості апарату стопи може успішно застосовуватися в ортопедичних і фізіотерапевтичних відділеннях, лікувально-профілактичних закладів, реабілітаційних центрах, центрах здоров'я, а також в системі підготовки, і це дуже важливо, тренерів, вчителів фізичної культури, вже не кажучи про фізичних терапевтів. Вважаю, що дисертаційна робота Андрія Тарасовича за відомою назвою нам цілком відповідає науковій спеціальності 017. Правда, з моєї точки зору, вона названа неправильно. І взагалі існування двох спеціальностей, там середня освіта, фізична культура, 017, фізична культура і спорт – це нонсенс. За часів відомого нам Союзу був один напрямок підготовки фахівців з фізичної культури, і вони забезпечили весь спектр суспільної діяльності. І вчителя фізичної культури, і тренера, і інструктора, і будь-що. А яка відмінність між цими двома спеціальностями? Та, по суті, ніякої. Подивіться освітні програми. Хто це придумав? Для мене це збагнути дуже-дуже важко. Вважаю, що дисертаційна робота Андрія Тарасовича «Корекція порушень сліпінчості апарату ступінного сприйняття», що спеціалізується у таеквондо, на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань освіта педагогіка за спеціальністю 017 фізична культура, спорт, ну я вимушений так називати, бо так воно сьогодні є, але це не значить, що я з цим погоджуюся. Бо в нашій сусідній державі на заході Польщі фізична культура віднесена не до галузі знань освіта педагогіка, а до галузі знань науки про здоров'я. І сьогодні вже немає факультетів там ні фізичної культури, ні фізичного виховання. Там є інститути фізичної культури в складі медичних колегіумів. Тобто вони в системі наук про здоров'я. А що, хіба ми не займаємося проблемами та в основному, тому що наші засоби і методичні прийоми спрямовані на удосконалення функціональних можливостей організму. А вони, як казав Амосов, тобто резерви організму, є основою соматичного здоров'я. А то, що ми ще даємо особистісну освіту з фізичної культури, відповідні знання і таке інше, ми даємо освіту професійну з фізичної культури, тобто готуємо спеціалістів для діяльності у суспільстві, то це без сумніву, що так. Є над чим задуматися, і я вимушений це сказати, бо в мене публічно більше можливості сказати цього не буде. Я відходжу від професійної діяльності, хоча без сумніву, що буду в науковому полі і не буду байдужий до того, як розвивається та галузь, не галузь, а той напрямок суспільної діяльності, який є доволі вагомий, що називається фізична культура. Отже, дисертаційна робота Данищука Андрія Тарасовича «Корекція порушень сліпінчості апарату стопи у юних спортсменів, що спеціалізуються у таеквондо», повністю відповідає вимогам параграфів 10.11 порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів від 6.3.19 номер 167 відносно дисертації на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знання освіта педагогіки зі спеціальністю 17 фізичної культури і спорт. А аспірант, він на сьогодні ще таким являється, автор цієї дисертаційної роботи Данищук Андрій Тарасович, як на мене, заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії. Дякую. Дякую, Богдан Михайлович. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради Остопіку Зіновію Миколаївичу. Будь ласка, Зіновій Миколаївич. Дякую, Ігор Петрович. Шановний Ігор Петровичу, шановні члени ради, Андрій Сергійович,
Всім відомо, що відсутність відхилень у розвитку опорно-рухового апарату є безпосередньою умовою нормального функціонування органів систем, розвитку організму дитини в цілому, підвищення працездатності дітей і підлітків, а порушення опорно-ресорних властивостей стопи є суттєвим негативним чинником, що формує підстави для загального погіршення стану здоров'я, зниження темпів фізичного розвитку, виникнення патологічних процесів, а згодом може приводити до різноманітних травм та захворювань. Дана проблема посилюється ще на даний час ранньою спеціалізацією в спорті, інтенсифікацією тренувань та їх негативним впливом на організм людини. Виникає протиріччя між дедалі більшими вимогами до підготовленості юних спортсменів, що диктується необхідністю постійного підвищення результатів і обмеженими функціональними можливостями їх молодого організму, як і сьогодні було сказано. Робота Андрія Сергійовича, яка присвячена пошуку нових методів засобів профілактики і корекції склепінчатого апарату стопи, а особливо треба відмітити в даному виді спорту. Потрібно сказати, що в даному виді спорту різко знижується опорна функція нижньої кінцівки, змінюється положення тазу, стає важче виконувати спеціальні вправи, які характерні для танквендо. І зі сторони здавалося, що вони можуть теж приводити до порушення опорно-рухового апарату. Ну, як доказано в роботі, саме ці вправи можна успішно використовувати в якості ефективного засобу корекції і профілактики плоскостопості. Піднято ще одне питання в роботі. Це роль, як вже теж було сказано, міофасціальних кематичних ланцюгів. На думку деяких спеціалістів, міофасціальні кематичні ланцюги деколи відіграють набагато більше або відіграють важливу роль у підтриманні склепінчатого апарату стопи, ніж м'язово-зв'язковий апарат. Так як всі елементи цих ланцюгів, вони закінчуються на підошвіні або тильній поверхні стопи. При цьому відомо, що про роль міофасціальних кінематичних ланцюгів, що тут має значення не тільки абсолютна сила м'язів, скільки підтримка балансу в кожному окремому ланцюзі, а також між окремими групами. До цього часу не проводили дослідження корекції склепінчатого апарату з урахуванням цих факторів. Тут робота здобувача якраз і показано роль міофасціальних кінематичних ланцюгів гомілки в підтриманні та корекції стопи при порушенні склепінчатого апарату стопи. Автором в цьому аспекті отримані нові дані. І запропонована нова схема або програма корекції склепінчатого апарату стопи засобами методу танквендо, враховуючи ці порушення. Результати роботи, що їх показали, підтвердили доцільність розробленої програми відносно показників, які використовуються, точніше, для оцінки спортсменів, а також підвищились показники фізичної підготовленості, такі як швидкісно-силові, статичні тренування і так далі. Ну, в кінцевому варіанті спеціалісти отримали ще одну ефективну, можна сказати, програму щодо корекції склепінчатого апарата стопи методами, засобами і засобами танквендо. Висновлена робота відповідає вимогам до такого роду робіт. Наша думка теж, Данищук Андрій Сергійович заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії. Дякую. Дякуємо вам, Зіновій Миколайович. Слово надається члену спеціалізованої вченої ради, доктору наук фізичного виховання і спорту, професору Дорошенку Едуарду Юрійовичу. Будь ласка.
Дякую, Ігоре Петровичу. Шановні колеги, я вже зазначав, що і підтримав у позитивному відгуку офіційного опонента роботу. На що хотів би звернути ще вашу увагу в дискусії? Ну, по-перше, шановний Богдан Михайлович і шановний Віталій Олександрович вже наголошували на сучасності роботи. Я теж хотів би це підкреслити, що обрані методи, методичний апарат, він є досить сучасним. Це, скажімо так, така велика приємність, яку я отримав при аналізі даної дисертації. Це стосується і плантографічного аналізу, і електронейроміографічних досліджень, і застосування методів фотометрії і міотонометрії та інших. Мені як фахівцю, який працює в Запорізькому державному медичному університеті, який належить відомчо, скажімо так, до Міністерства охорони здоров'я, також дуже приємно, що дослідження проведене у відповідності до основних біоетичних норм Гельсінської декларації Всесвітньої медичної асоціації про етичні принципи проведення науково-медичних досліджень, Універсальної декларації з біоетики і прав людини, Конвенції Ради Європи з прав людини та біомедицини. І в процесі експериментальних досліджень отримана письмова інформована згода кожного з учасників. Це таке ж свідчить, скажімо так, про сучасність, на мою думку, такі великі показники сучасності даного дослідження. Крім цього, хотів би ще звернути увагу шановних колег і нашого сьогоднішнього аспіранта, що, на мою думку, дослідження має такі значні перспективи подальших наукових розробок. Що мені впало в око як фахівцю з підготовки кваліфікованих спортсменів? Шановні колеги, зверніть увагу, що такі видатні спортсмени, які ще нещодавно виступали на чемпіонатах світу, Олімпійських іграх, здобували перші та призові місця, як видатний марокканський бігун, легкоатлет Саїд Ауїта, як Алан Веб, це перша людина, яка подолала дистанцію в одну милю швидше за 4 хвилини. Також є відомості про знаменитого канадського спринтера Бена Джонсона, на жаль, який не дотримувався етичних норм стосовно використання допінгових препаратів і був дискваліфікований. Та інші спортсмени, вони мали порушення склепінчастого апарату стопи того чи іншого ступеня. І навіть мій власний досвід в якості директора футбольної школи «Металург Запоріжжя», а згодом і професійного футбольного клубу «Металург Запоріжжя», в нас був спортсмен нігерійського походження Адольф Тейку, який мав серйозні порушення склепінчастого апарату стопи, але він у нас виступав в основному складі, скажімо так, і згодом був проданий команді Рубін Казань, яка на той час виступала в змаганнях Ліги чемпіонів європейських стран. Отже, на мою думку, ці наведені факти дають змогу замислитися, за рахунок чого ці видатні спортсмени при порушеннях склепінчастого апарату стопи все ж таки могли демонструвати високі змагальні результати. Які адаптивні механізми були наявні, чи компенсаторні механізми, які дозволяли їм, скажімо так, нівелювати негативний вплив порушень і дозволяли на надвисокому, на мою думку, рівні виступати в різних видах спорту, таких як футбол або легка атлетика. Тож, на мою думку, у цій галузі для сьогоднішнього нашого дослідника, нашого аспіранта і цієї тематики ще є такий значний сектор для подальших наукових розвиток.
Ну, роботу я і підтримав, і буду її підтримувати на голосуванні. Дякую за увагу, шановні колеги. Дякуємо, Едуард Юрійович, за участь у дискусії. А я слово надаю члену спеціалізованої вченої ради, професору Кашубі Віталію Олександровичу. Будь ласка. Дякую, Ігорю Петровичу. Ну, як свідчить вже всебічно нами просмотрена дана дисертаційна робота, але деяких слів я хочу це висловити. Перше, доповідь та презентація здобувача вказує на те, що навчання в аспірантурі дало змогу оволодити тими фаховими компетентностями, які притаманні освітній науковій програмі фізична культура і спорт. Що імпонує, що вже на протязі деяких років фахівці звертають увагу на здоровоформуюче середовище юних спортсменів. Я мав честь 17 грудня бути головою спеціалізованої вченої ради в нашому університеті, де розглядалася робота пані Дуки, що стосується формування здоровозберігаючого середовища серед, уявіть, спортсменок 3-5 років, які спеціалізуються в художній гімнастиці. Парадокс. Тому тема, яка розглядала сьогодні Олександр Сергійович, є дуже актуальна, як з наукової, так і з практичної точки зору. Тому я буду підтримувати дану роботу та вже, як бачу, науковий напрямок кафедри фізичної культури і спорту, яку я очолював, шановний Богдан Михайлович. Дякуємо, Віталій Олександрович. Чи є ще бажаючі виступити, взяти участь в обговоренні? Якщо нема, дозволю і я собі долучитися до обговорення дисертації і висловити свої міркування. Шановні колеги, тему, яку обрав Андрій Сергійович для свого дослідження, як на мене, є досить актуальною, і про це зазначали всі члени спеціалізованої вченої ради. І кому, як не йому, займатися саме цією проблемою? Оскільки Андрій Сергійович є діючим спортсменом, як вже тут звучало, і має деякі досягнення у цьому виді спорту, також Андрій Сергійович на даний час займається і тренерською діяльністю. Методи, які Андрій Сергійович обрав для того, щоб вирішити мету і завдання, як на мене, є адекватними і дали йому можливість отримати ті результати, які він нам представив у своїй доповіді. Як на мене, дисертаційна робота Андрія Сергійовича є завершеною самостійною науковою працею, відповідає всім вимогам до такого виду робіт. А дисертант заслуговує присудження йому ступеня доктора філософії, тому я підтримую цю роботу і буду голосувати за. Дякую. Отже, всі присутні виступили, тому на цьому пропоную завершити дискусію. Нам необхідно обговорити проєкт рішення Ради щодо присудження ступеня доктора філософії. Проєкт рішення був розісланий усім членам спеціалізованої вченої ради до початку засідання. Чи є до нього зміни, чи, можливо, доповнено? Нема. Нема змін. Немає. Мікрофон включити, будь ласка, Ігор Петрович. Отже, пропоную цей проєкт взяти за основу і додати до нього зауваження, які прозвучали в ході дискусії. Також поступила пропозиція взяти проєкт рішення спецради за основу і доповнити його зауваження, прозвучали під час обговорення. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Піднімаємо руку. Бачу, що всі підтримали поставлену на голосування пропозицію. Дякую. Тепер нам необхідно провести процедуру голосування.
Шановні колеги, нагадую, що буде організовано таємне голосування з використанням засобів відеозв'язку за допомогою програмного забезпечення, що забезпечить анонімність та ідентифікацію усіх учасників голосування. Шановні колеги, дозвольте оголосити результати таємного голосування щодо присудження Данищуку Андрію Сергійовичу ступеня доктора філософії. На засіданні присутні з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу 5 членів спеціалізованої вченої ради. Результати голосування такі: за 5 членів ради, проти немає. Ці результати голосування дають підставу для оголошення рішення нашої спеціалізованої вченої ради. На підставі результатів таємного голосування спеціалізована вчена рада присуджує Данищуку Андрію Сергійовичу ступінь доктора філософії з галузі знань 01 освіта педагогіка за спеціальністю 017 фізична культура і спорт. Шановний пане Андрію, прийміть вітання у зв'язку успішним захистом вашої дисертації. Шановні колеги, чи є зауваження щодо ведення процедури захисту? Немає, Ігоре Петровичу. Я тільки хотів би... Засідання спеціалізованої вченої ради оголошую закритим. Усім дякую за роботу.